Коли пойдеш у корчму, коли вип'єш добра, коли виски у початку, коли пиво потім, як додому вновь будеш ти вертаться, під ялинкою ляжеш отоспаться. Коли тільки ти заснеш, коли почнеш строїть, коли мари понесуть за кохання жонки, приділі прикон, пошукать кишені, песок за ночлег у його готелі. Нема нового шиллинга, ни монеты, ani гривны, ди кишени с духами. За ноги тебе якости трофея, стягнели прикол до зеленых клеев.